Артур Герасимов, представитель президента Украины в парламенте, народный депутат Украины. Доброго Артур, вечера. Еще раз спасибо, что не побоялись, вы приехали к нам, потому что, ну, ситуация, в общем-то, все-таки странная. Вы, кстати, как бы могли прокомментировать то, что сегодня произошло в нашей редакции? Ну, такие речи я неприпустимыми. И я вам хочу сказать, кто бы это не сделал, эта людина чітко працює на мрію пана Путіна. Тому що будь-яка дестабілізація сьогодні всередині країни, особливо в Києві, це є його мрія, нездійсненна. А якщо руки ростуть все-таки з України, тоді можна заподозрити, що хтось і в Україні заінтересований, щоб допомогти. Цього не можна виключати. І ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні всі правоохоронні органи, я маю на увазі Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію, Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України, мають об'єднатися для того, щоб якнайшвидше з'ясувати, хто це зробив, і покласти край таким речам. Тому що в Україні будь-який тиск на журналистов я не пропустил. Ну, вы знаете, я не первый год в профессии, давление было всегда. Давление было и в страшные времена Януковича, это были, наверное, самые худшие годы для журналистики, но подобных прецедентов я еще не видел, если честно. Давайте все-таки о тех темах, на которые мы были сегодня готовы с вами говорить. К сожалению, мы не можем вам показать по техническим причинам. Вандалы разрушили в первую очередь сервер нашего телеканала, где хранились все сюжеты, которые мы готовили к сегодняшнему дню. Екатерина Лысенко, моя коллега, парламентский журналист подробностей и с недавнего времени телеведущая уже. Так что дважды моя коллега подготовила очень хороший аналитический сюжет, в котором попыталась прогнозировать, что нам ждать от этой осени от парламента. С какими ожиданиями идут каждая фракция, каждый депутат, ну, как минимум, лидеры депутатских фракций. Ну, теперь придется за всех отдуваться вам, Артур. Поэтому давайте расскажите, с какими ожиданиями идете вы на осеннюю сессию. Ну, ви знаєте, от ті події, які сьогодні сталися на телеканалі «Інтер», вони нам показують, що осінь може бути дуже жаркою, бо хтось за кордонами України це дійсно планує, дійсно про це мріє. І нашою відповіддю, я маю на увазі відповідь з боку суспільства, з боку журналістів, з боку всіх гілок влади і парламенту в тому числі, має бути єдність. Єдність у прийнятті рішень, єдність у просуванні до кращого життя наших громадян. Що стосується парламентської сесії, яка наразі почнеться у вівторок, і що стосується особливо першого тижня парламентського, то хочу вам сказати, що у вівторок президент України виступить зі своїм щорічним посланням до Верховної Ради України. Ми почуємо позицію президента України по основним напрямкам внутрішньої та зовнішньої політики. Що стосується законодавчої роботи, то тут в порядку денному більше 2000 законів, і головним чином вони спрямовані на ті речі... Який процент на хоча б розглядання ви даєте Верховній Раді в цьому сезоні? Ведь в прошлом сезоні ми всі, запасшись попкорном, бачили все, що угодно, від драк до політичних шоу, але не бачили роботи Верховної Ради. Ви знаєте, от тому я кажу про таку річ, як єдність. Єдність парламенту, перш за все. А що стосується того, які закони, то перш за все, це закони, які будуть підсилювати знов нашу армію, тому що це є наш найбільший гарант в усіх ситуаціях. Крім цього, закони, які будуть спрямовані на поглиблення судової реформи, тому що ви знаєте, що б не казали про попередню сесію парламенту, надважливі рішення були прийняті. І перш за все, це судова реформа, ви знаєте, де більше 300 депутатів проголосували за конституційні зміни. Крім цього, будуть дуже багато законів, які спрямовані на економічне зростання, на дерегуляцію процесів, на децентрализацию, на продолжение децентрализации, яку відчуло дуже багато регіонів. Я хотел бы сейчас уточнить, вот вы сейчас говорите в основном о планах БПП на осенний сезон, на осенне-зимний, или все-таки о планах всего парламента? Вы знаете, я хочу сказать, потому что... Я объясню, почему я спрашиваю. В сюжете Екатерины она собрала такой, знаете, мини-согласительный совет, который вот произойдет завтра в Верховной Раде, мы попытались его предвосхитить. У каждой парламентской фракции, грубо говоря, свои желания. И они диаметрально, в общем-то, противоположны. Представить, какие от тарифных там, поблажек для населения до миллиардов на армию друг с другом никто не соглашается. И я могу прогнозировать нешуточные войны, вплоть до того, что парламент будет заблокирован уже в первый день работы. Ну, я вам хочу сказати, що на попередньому тижні була велика зустріч представників усіх фракцій і груп під керівництвом голови Верховної Ради Андрія Парубія. І на цій зустрічі якраз я не побачив того, що люди, я маю на увазі представники фракцій,
один з іншим дискутують дуже жорстко чи протидіють один одному. Тобто були виступи, які показали, що по багатьох моментах ключових – економічне зростання, боротьба з корупцією, децентралізація, дерегуляція, судова реформа – є єдність парламентарів. І саме це ті речі, які сьогодні будуть. Крім цього, хочу вам сказати, що вже на першому тижні будуть досить багато, окрім економічних і соціальних законів, законів соціальної спрямованості. Соціальних законів від вас суспільство чекає в першу чергу. Давайте, ну, остановіть їх хоча б на тарифах. Як ви вважаєте, будуть вони знижені чи ні? Реально ли це зробити? Ви знаєте, я хочу сказати, що коли ми починаємо говорити про тарифи, ми перш за все маємо казати про те, що коли вирівнювалися ціни на газ, наприклад, для населення та для підприємств, це було правильне рішення. І будь-хто, хто має відношення до українського політикуму, наприклад, 10 років тому, 5 років тому, 15 років тому, він чітко знає, що найбільші корупційні схеми були саме на різних цінах на газ для населення і для підприємств. Коли списувалося, газ списувався на населення, а після того набагато дорожче продавався на підприємства. І зараз ці схеми ліквідовані. Коли ми говоримо про тарифи, ви знаєте, ситуація дуже проста. Більше 100 мільярдів компенсувалося з наших з вами грошей, з грошей платників податків Нафтогазу України, коли цю дірку закривали через тарифи. Сьогодні, чи хочемо ми понизити тарифи? Звичайно, хочемо. Але ми маємо не забувати, що ми маємо витрачати дуже великі кошти на оборону нашої держави. Артур, ну зараз возникла друга діра. Зараз не вистачає грошей для виплати субсидій вже людям. А кількість людей, які будуть нуждатися в субсидії, росте просто з кожним днем. Для цього потрібно вносити правки в бюджет діючий 2016 року. Обіцяли в парламенті це зробити ще в январі місяця, я вам напоминаю. Хоча б осінню, ближе к концу года. Ви це зробите чи ні? Или люди залишаться без субсидій? Я хочу вам сказати, що субсидії працюють. Дійсно, там є певні моменти, які ми маємо деталізувати, певні моменти, які маємо виправити. Але, що стосується субсидій, то будь-яка українська сім'я, яка потребує цього, отримає субсидію. І крім цього, на цій нараді, яка була під керівництвом голови Верховної Ради, був присутній перший віце-прем'єр Степан Іванович Кубів. Я ще раз повторюю, извините, для того, щоб кожна сім'я отримала, потрібно вносити правки в бюджет. Я хочу вам сказати, що він чітко запевнив, що наразі уряд гарантує, що будь-яка українська сім'я субсидію отримає.